1 серпня помер депутат Полтавської обласної ради, заслужений працівник сільського господарства Григорій Вернигора. Віддати останню шану покійному зібралися сотні людей, які знали і поважали нашого земляка. За свої неповні 48 років життя Григорій Вернигора пройшов шлях від рядового зоотехніка до керівника сільськогосподарського підприємства. В кращі свої часи трудової діяльності аграрій Григорій Вернигора обробляв землі Пирятинського та сусідніх районів, користувався заслуженим авторитетом серед селян та громадських діячів. Це була дуже оптимістична, енергійна людина, який мав великий талант і таку ауру збирати круг себе велике коло друзів. І сьогодні, я думаю, зібралася лише невелика їх кількість, щоб провести останню дорогу. Григорій Петрович був одружений і мав гарну родину. І нещодавно ця родина повідомила про гарну звістку. Це народження довгоочікуваного онука. Життя Григорія Петровича обривалося лише на 48-му році життя. Звичайно, залишилося дуже багато невтілених планів і задумів. Нехай гарні згадки і світла пам'ять назавжди залишиться у наших серцях. Ми, звичайно, сумуємо від всіх депутатських корпусу Полтавської обласної ради. Хочу передати найщиріші співчуття. Хай йому земля буде пухом. Він був справжнім патріотом своєї краю, свого села, нашої Полтавщини. Дорогі рідні, прийміть найщиріші слова співчуття. Григорій Петрович, ми завжди вас пам'ятатимемо, які ви були. Ви завжди залишились в наших серцях. Вічна пам'ять вам, земля вам пухом. Він вибрав професію зооінженера. Він вирощував своїми руками хліб. Тут багато є його послідовників, яким передавав свій досвід. Також він завжди в області відстоював інтереси нашого району. І тому я хочу ще висловити сьогодні велике співчуття за втратою цієї визначної людини від районної ради, від усього депутатського корпусу. Вічна пам'ять і царство небесне тобі, Григорій Петрович. Всі, хто тут зібрався, а ще більше людей, які його знали, але не змогли сьогодні тут бути, знають його як щиру людину, великого жизнелюба, а саме головне, справжнього товариша і друга. Він жив з відкритим серцем. У нього було тисячі і тисячі людей, які стикалися з ним по життю і відчули його хрипке плече, добрий характер. Хай земля тобі буде пухом, Григорій Петрович, і вічна пам'ять людська. Велика печаль огорнула наше село, Річківку, малесеньку батьківщину, де він родився, у цій сім'ї, де які наші земляки, це крівківчани, як ми називаємо. Він навчався в школі, сьогодні приїхали його однокласники з Києва, із Полтави, щоб провести в останню путь Григорія Петровича, як ви говорите. А для нас він був ласкавим словом Гриша. І в школі закінчив він нашу Крічківську школу. Невеличка школа, але ми можемо пишатися, що із нашої школи вийшов заслужений працівник сільського господарства. Депутат обласної і районних рад. Я созданою рукою Божою прежде, так і же возвратяться тебе роще. Ти же по образу создатель прийняв, ти же прийми тело твоє. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помілуй нас.